Жінка, яку вкусив собака, у судовому порядку вимагає компенсації від Миколаївської міськради. МБК Миколаїв переміг команду з Кривого Рогу. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Розгляд справи позивачки Наталії Зайцевої, яку вкусив скажений собака, наприкінці березня перенесли на 4 грудня 2019 року. Адвокат Андрій Гайдаржи представляє інтереси позивачки Наталії Зайцевої. Жінку вкусив собака, який хворів на сказ. Адвокат розповідає, позивачка вимагатиме компенсацію від Миколаївської міської ради. Позивачка просить відшкодувати 500 тисяч гривень моральної шкоди. Чому така сума? Тому що, я нагадаю, вірус сказу являється смертельно небезпечною вірусною інфекцією. І якщо проявляються перші симптоми цього захворювання, то у більшості випадків це може привести до смертельного наслідку. Третьою стороною у цій справі виступає комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор підприємства Олександр Голобородський говорить, скільки людей вкусив цей собак. Люди викликали нашу службу, мотивуючи це тим, що собака покусала і вона має неадекватну поведінку. Наші хлопці виїхали, відловили собаку буквально через протягом там, години-півтора після отримання виклику, її знайшли і відловили. Цієї ж ночі вона була поміщена на комунальному підприємстві у ізолятор, і тої ночі вона померла. На ранок був зроблений аналіз, який підтвердив, що тварина хвора на сказ. Тобто відносно тварини все. Пострадалих було близько 10 чоловік. Засідання суду розпочалося 15:35. Представник відповідача Руслан Бондар вчасно не надав позивачці заперечення проти позову і не заперечує, що собака хворів на сказ. Зважаючи на обґрунтування викладені позовні заяви, ми лише хочемо зауважити, що дійсно було проведено експертизу, виявлено там згідно висновку експерту, що з аналізу було встановлено це інфекційне, що тварина хворіла цим інфекційним захворюванням. Однак доказів того, що саме ця тварина, скажімо так, завдала певних укусів позивачу, на жаль, до позову не було додано. І нам у відзиві також наведено ще судову практику, яка говорить про те, що необхідним моментом є встановлення власника собаки, якщо такий є, і хто має відповідати за дії тварини. Враховуючи відсутність відзиву позивній заяви та інших документів, суддя Центрального районного суду Ольга Руденко постановила перенести розгляд підготовчого засідання цієї справи на 4 грудня 2019 року на 12:30. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, наприкінці березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі Миколаєва, на Наталію Зайцеву напав собака, який хворів на сказ. Загалом тварина вкусила близько 10 людей. З перемоги стартував муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у цьогорічному розіграші Кубка України. Підопічні Віталія Чернія на виїзді перемогли представника вищої ліги «Кривий Ріг». Стартовий відрізок першої чверті – 0-10 на користь гостей. Після цього господарі гру вирівняли, але скоротити рахунок криворізцям не вдалося. Підсумок чверті – 13-24. У другій 10 хвилинці зусиллями Сергія Приймака, Олексія Дедірана, Кирила Мещерякова та Максима Луценка корабели збільшили відрив. Рахунок зафіксований перед великою перервою – 27-48. У третій чверті господарі набрали 9 очок, гості – вдвічі більше. Заключну 10-хвилинку завдяки результативним діям Антона Давидюка і Сергія Юрченка команда Віталія Чернія також завершила на свою користь 17-23. Підсумковий рахунок матчу – 53-89. Гра повністю не вдалася. Те, про що ми говорили, те, що готували – протилежність того, що відбувалося на майданчику. Але більш за все засмутило. Хлопці дуже погано розпочали. І не було якогось такого вогню, бажання божевільного, яке було у команди «Миколаїв». Вони билися за кожен м'яч, а у нас цього не було. Гру провалили повністю. Наші готувалися, був план на гру. Не виконали абсолютно настанов, я вважаю. Плюс не забили свої відкриті кітки. Десь налаштування зникло, якось одразу поплили. І через це такий кінцевий результат.
Головний тренер «Корабелів» Віталій Черній каже, незважаючи на перемогу, грали не ідеально. Чесно кажучи, я теж не повністю. Чесно кажучи, я теж не цілком задоволений якістю гри своєї команди. Але за рахунок характеру, за рахунок працездатності і в більшій мірі гри в індивідуальному плані, ми впоралися з одного боку. Але, звісно, є ще над чим працювати. І ми будемо допрацьовувати і старатися грати ще краще. 21 листопада – матч-відповідь. Для того, щоб пройти далі, криворіжцям необхідно перемагати з різницею у 37 очок. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія», початок о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на «Є Миколаїв» завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.